Вітаю, це Радіо НВ, і прийшов час нашої інформаційної варти. З вами, як завжди, оці парі насторожі здорового глузду. Я Сергій Фурса, і зі мною Віталій Сич. Вітаю тебе, Сергію, вітаю усіх, хто нас слухає і дивиться. І вкотре нагадуємо вам, що якщо ви нас чуєте, якщо ви нас слухаєте, то ви і є супротив. Ну і перейдемо відразу до прикольної новини, щоб не починати за упокой, почнемо з веселого. Ми дуже давно чекаємо, коли там Росія почне розвалюватися, невідомо, чи почне вона це робити, але на цьому тижні сталося те, чого ми, власне, те, що рухає її у цьому напрямку. Кадиров фактично став на шлях Пригожина, насправді, тому що це такий собі бунт придворний, якщо ми говоримо про Росію в концепції мафіозна держава. А саме, він багато наших медіа написало, що він оголосив кровну помсту Керімову, це дружній олігарх Путіна, великий посіпака. Але де-факто він сказав, що він готовий оголосити кровну помсту. Ну ти знаєш, я прочитав в російських медіа Moscow Times, що він таки оголосив. Не без радості я сьогодні потрапив на цю новину, не міг повірити, бо це насправді, не впевнений, що це такий бунт, як мав Пригожин, силовий там похід на Москву і все решта, але це, в принципі, такий прояв і демонстрація непокори до олігарха, який дуже близький до Кремля, до Сулеймана Керімова. Кадиров оголосив, як пишуть російські медіа, кровну помсту двом депутатам Держдуми. Я не пам'ятаю їх прізвища, але вони кавказькі. Прізвища і Дагестан. І Сулейману Керімову, який є сенатор, да? Тобто верхня палата парламенту. Ну, і олігарх дуже великий. Насправді він і є сенатор від Дагестану, якщо я не помиляюся. Тобто мова йде про оці гангстерські розборки просто у центрі Москви, де ми пам'ятаємо розлучення року, да? Де чоловік і дружина розлучилися. Ми не зря почали слідкувати за цією історією, вона багатообіцяюча була саме початку. Розлучилися і почали брутально ділити Wildberries. Це там найбільший маркетплейс в Росії. Це така собі розетка, але так розумію, помножити на 20 умовно, чи на 10. І там відбулася ця гангстерська перестрілка, розборка, де з одного боку були люди, які захищають жінку Wildberries, це Сулейман Керімов і його посіпаки, якісь бойовики. Які там фактично мають дах Путіна. Дах Путіна. А з іншого боку, там з'явився якимось чином Кадиров і кадирівці, теж бойовики. Ну і насправді двоє людей загинуло. Він представляє сторону жениха. Так, так. Він, ну, да. І він зараз сказав, що вони не лише відібрали бізнес у цієї жінки, вони там, а Керімов, він сказав, за моєю інформацією, що намагався мене ліквідувати, замовив мене за 100 мільйонів. До речі, валюту не сказав, бо якщо 100 мільйонів рублів, то це не дорого. Да, в принципі, це якщо доларів, а якщо доларів, то мені здається, це дорого, забагато за Кадирова. І він сказав, що він оголошує війну. Це насправді, ну, це Північний Кавказ. Це одна республіка, Дагестан трохи більше за розмірами. А, до речі, дагестанців як етноса не існує. Дагестан – це така назва кумулятивна. Ні. Бо там живуть інгуші, там багато етносів, да, живе ця республіка Дагестан. І це так попахує на великою напругою на Північному Кавказі і непокорою центральній владі. Але цікава така, ну, трохи комічна річ, наприкінці Кадиров сказав, це він все чеченською мовою говорив до своїх силовиків, публічно, да, тобто не приховував, що він, в принципі, готовий відкликати кровну помсту, якщо Керімов і решта доведуть, що вони не замовляли його. Доведи, що ти не верблюд. Да. Ну, типу, включити задню. По поняттям, знаєш, так. Якщо доведете, що ви праві, то, в принципі, вбивати вас не будуть. Але що буде означати ця кровна помста? Якщо це буквально розумієте, ну, то це буде. Треба вбити Керімова. Так, да, то це треба відстежувати і десь покарати. Чому я сказав, що це мені нагадує Пригожинський бунт? Тому що, насправді, пам'ятаєш, перед тим, як іти на Москву, Пригожин кричав: «Шойгу, де снаряди, оце все», публічно наїжджав на посіпак Путіна. Так не прийнято, насправді, в російській структурі, в структурі диктатури. Це підриває авторитет Путіна. Да, тим більше, що Путін, він як вор воров, да, він найбільший мафіозі, і він має вирішувати ці проблеми. Тобто, і Путін, судячи з усього, сказав своє... Дід Хасан, пам'ятаєш, був такий в Росії? Дід Хасан – це головний вор в законі, який вирішував усі, да, інтермедіари, був такий, медіатор. А такий у них зараз Путін, і він має це все вирішувати. Судячи з усього, Путін вирішив на користь Керімова. А Кадирову це не сподобалось. Тобто, таким чином він вже кидає публічний виклик Путіну і каже: «А я все рівно замочу твого посіпаку, ти мене не зупиниш». Виглядає так, що юридично, якщо взагалі можна там казати про юридичний аспект цієї справи, виглядає, що по суті дозволили Керімову і цій жінці
отримати повний контроль над компанією Wildberries, злити її з компанією цей outdoor operator, да, там зовнішньої реклами Русь, це складніша, да, історія, да. Але виглядає так, що Путін, Кремль і його там силовики встали на бік Керімова, і це не сподобалося Рамзану Кадирову. Да, і таким чином виходить, що зараз, якщо Кадиров виконує свою обіцянку, то він вбиває людину, яка під захистом Путіна перебуває. Це прямий виклик, ну просто особистий виклик. Да? Це не те, що він їде на Москву, але це те саме. Це у будь-якому випадку підриває владу Путіна понятійно. Тому що ми вже з'ясували, що інститути в Росії не працюють. Це було з'ясовано ще в момент, там, коли Пригожин йшов. Інститути не працюють. Існує ця понятійка великодержавна, де є бандит, є менші бандити, і вони розподіляють сфери діяльності, але у будь-якому разі головне слово за верховним бандитом. За дідом Хасаном, дід Путан, який зараз Путан, там є. Ну, да. Але дивися, це не просто виклик Путіну, це ще й виклик потужному мільярдеру-олігарху. Зрозуміло, що у Кадирова є справжня армія, справжня. Можливо, у Керімова нема такої справжньої армії, але в нього теж є ці воєнізовані формування, і вони великі, як ми бачили в Москві і решта. Тобто це буде цікаво спостерігати за тим, як буде розвиватися ця напруга, чи вона ескалюється в справжнє силове протистояння. Ну і от цікаво, чи вона вже не ескалювалась, тому що сьогодні в Підмосков'ї вбили якогось відомого інгуша. Знову ж таки, мені його ім'я, прізвище нічого не каже. Це можливо частина цієї історії. Але він був частиною там владної структури, скажімо так. Поки що вбивають виключно інгушів. Да, але, знову ж таки, інгушів коли вбили, але вони перемогли тоді. Тому тут така історія навіть не про нічию. Тому Кадирову там на кадирівців, ну, може і не так плювати, але все рівно головне було захопити Wildberries. Він програв, образився і пішов зараз цією історією. Тому як, чи може він зараз відкликати кровну помсту? Оце цікава історія, тому що це тоді вже буде не по-пацанськи. Ну так, да, бо ти ж маєш проєктувати силу, якщо ти якісь громогласні заяви робиш, а потім відступаєш назад, включаєш задню, то це ти виглядаєш жалюгідно. Але я думаю, що, ну, можливо, вони ще й домовляться, бо ніхто ж не хоче бути весь час під ціллю. Але це теж питання, ми ж не розуміємо там внутрішню кухню. Якщо Керімов, як ти кажеш, під дахом Путіна, і їм можуть допомагати ФСБ чи там якісь інші структури, то це набагато більша сила, і тоді зрозуміло, що в Кадирова, скажімо, будуть проблеми, а Керімов буде себе почувати набагато більш захищеним, ніж без підтримки. Але те, що Кадиров це зробив публічно, це вже супер новина. Тому що якщо б не публічно, ну зрозуміло, там можна завжди порішати. А тут дати відкат назад вже набагато важче. І так, це виклик такому неоголошеному порядку і суспільному, так би мовити, договору. Саме тому я спочатку і порівняв це з Пригожинською історією. Тому що так чи інакше, це саме виклик владі Путіна як такої. І по великому рахунку, пам'ятаєш, ми з тобою з самого початку Фурсича ще у Львові говорили про те, що fail state тут не Україна, fail state тут Росія, бо інститути там не працюють. І в Україні мені неможливо уявити, як там мер Одеси оголошує кровну помсту голові комітету Верховної Ради, да, наприклад. Ну це неможливо уявити. Це смішне порівняння і аналогія, да. Ну, в будь-якій державі, там одна з ознак держави, що в державі є монополія на насильство, да? А тут нема монополії. Диверсифікація відбулася, там в кожного є монополія на насильство, і Кадиров – це держава в державі, і він насправді хоче зберегти цей статус держави в державі. Слухай, ну що, перейдемо, напевно, до скандалу. Ну, ще можна згадати з російських приколів, що тут Стівен Сігал збирається на війну. Хочу воювати за Путіна, за матушку Росію. Написав листа Путіну, що він готовий. Буде карате? Бусідо. Бусідо від Стівена Сігала. Ну, я думаю, він може доєднатися до тих шістьох північнокорейських офіцерів, які теж там, я думаю, володіли якимись прийомами. А прикинь, якби було прикольно, якби він пішов, йому там 70 років, звісно, він не піде нікуди. То дайте йому каску, броніки, нехай йде. А прикинь, було б прикольно, якби, ну, або там Стерненко виклав відео, як дрони залітають в дупу Стівена Сігала, або його взяли в полон. Оце б Стівен Сігал в полоні десь в українській в'язниці, це було б красиво. Тому, ну, це просто дивує, як людина, яка виросла на Заході в контексті якихось цінностей, може стати настільки дурним і мати настільки споплюжене сприйняття світу. Гроші, це все про гроші. Але ну вони ж приїжджають до Росії тоді, коли вони там на Заході стають нікому не потрібні. Або їх там звинувачують в педофілії, і вони всі тікають на Росію. Або вони стають непотрібні. Стівен Сігал став непотрібним. Там ще до цього була історія, що він мафії від цього в бабло.
І через це був якийсь скандал. Ну, видно, все відстігнув мафії, довелося тікати. Слухай, там завжди є два можливих пояснення. Перше – це гроші, є ще й друге, які недооцінюють. Колись запитали Шендеровича, всі пам'ятаємо Шендеровича, знаємо, а про Михайла Леонтьєва, якщо пам'ятаєш, був такий ведучий програми «Однако», коли ми ще дивилися російське телебачення. Він весь час там вихваляв Путіна, зрозуміло. Його запитали, що ви думаєте сталося з Михайлом Леонтьєвим, що він весь час облізує Путіна? Він сказав, ви знаєте, з Михайлом Леонтьєвим трапилася біда, він полюбив Путіна. А і таке може бути, що Стівен Сігал, що з ним теж трапилася біда, він полюбив Путіна. Як і з Шрёдером колись трапилася біда, він і гроші полюбив, і Путіна, як і з Депардьє. Але Депардьє зіскочив. Зіскочив, але не зі стакана. Не зі стакана і не звинувачення в сексуальних насильствах, але з Росії зіскочив. Да. Тож я думаю, деякі люди мають таку, як і Трамп, до речі, хибну симпатію, яка якось там відбудувалася завдяки дивним якимось там принципам і причинам, і насправді це мікс і грошей, і вигоди, і якоїсь дивної любові, якої там не має бути. Слухай, ну ми вже згадали про Трампа, давай, можливо, згадаємо про цю книгу, яка... Да, видана книга зараз під час передвиборчу кампанію. Її видав відомий журналіст Вудворд. Він відомий, що він колись Вотергейський скандал запустив. На хвилиночку, це, я боюся згадати, які це роки, це 70-ті, напевно. Тобто людина досі при тямі, досі є якимось важливим журналістом в Штатах, і зараз він написав книгу про Трампа. Ну, про Трампа, про Байдена, про... Я знаю один епізод цієї книги, ти, напевно, знаєш більше. Ну, я знаю кілька епізодів. Там прикольно він описує, як Байден матюгає Путіна, і, до речі, звинувачує Обаму десь, що Обама просрав Крим. І що просрали 14 рік, він там каже... Це цікаво, з цим важко не погодитися, до речі. Да, він казав, там фраза, ну там він все рівно з любов'ю про Обаму, тому що про Трампа там тупо мати. Да, там з fucking ass, але щось таке. А про Обаму, що все ж таки він з повагою до нього, там, але казав, що Барак не ставився серйозно до Путіна ніколи, до Росії. І він не звертав на них увагу, і тому проспали вони 2014 рік. Цей момент є. Але найбільше, звісно, збурило американське суспільство дві речі. Тести на ковід. Тести на ковід, те, що таємно. Трамп переслав на початку ковіду. Це те, що використовується зараз перед виборчою кампанією. Камала Харріс дуже активно це зачепила. Те, що Трамп переслав Путіну тести на ковід, особисто Путіну, щоб він там робив собі тести. Ми знаємо, що в нього кукуха поїхала на темі хвороби і так далі. І той великий стіл. Там головна деталь така, що тоді в Америці був дефіцит цих тестів, не могли знайти, там багато людей вмирало, але Трамп таємно передав багато тестів на ковід Путіну. І потім ще він йому і телефонував інтимно багато разів. От ці інтимні телефонні дзвінки – це найбільш цікава історія, тому що він... Вже не будучи президентом США, продовжував телефонувати Путіну, і зафіксовано там в книзі згадано про 7 дзвінків. Причому останній був у 2024 році. Тобто йде війна, Трамп блокує допомогу Україні і всі ці речі, і паралельно з цим він телефонує Путіну. І про щось там розмовляє з Путіним. Причому про що йому, бляха, говорити з Путіним? Якщо ти не президент, він президент. Ну, так виглядає, що Трамп відчуває якийсь неофіційний, неформальний потяг такий до Путіна, симпатію. Як і Ілон Маск, який також з ним там зізвонився. І необхідність з ним спілкуватися, і йому допомагати, і його підтримувати. Да? Я думаю, що це нарцисизм Трампа грає, тобто що це тішить його его, що великий світ цього продовжує з ним. І Путін це використовує як ГБшник. Да, він розуміє, там Трамп дуже проста насправді особистість, його давно там розклали кагібісти на... Там молекул навіть нема, на одну складову. Да, на кілька, ну кілька великих складових. Робіть людині масаж его, і все буде добре. Да, і вони це роблять, і роблять це постійно, і в них це вдається. Я думаю, що інші так само вже розуміють, да, як, але просто не... Не кожен європейець здатен переступити власну гідність і так спілкуватися з Трампом. А росіяни, для них це гра, да, і вони грають в цю гру і просто юзають Трампа як хочуть. Ну і цікаво, який вплив це буде мати на рейтинг Трампа, чи буде, бо до нього не чіпляється майже нічого. Але це, знаєш, такі факти, які доводять його симпатію до Путіна, до країни, яка є ворожою насправді зараз до США, бо вони ж офіційно, росіяни, визнають і оголошують Сполучені Штати ворогом Росії. А якщо президент колишній, а президенти колишні,
колишні набувають, їх так і називають в США президент, і який намагається знову стати президентом, обратися, допомагає президенту ворожої держави там вилікуватися, визначити, чи в нього є ковід, чи нема, коли в твоїй власній країні є дефіцит цих тестів, і йому телефонує весь час, про щось говорить. Ну, тобто, навіть неважливо, про що ти говориш. Якщо в тебе велика інтенсивність перемовин телефонних, типу 7 дзвінків, в той час, як у офіційного президента нема, ну це говорить про тісний зв'язок, все. Про що ви там говорите? Якщо тобі людина не подобається, ти ж не будеш їй телефонувати кожного тижня, не будеш і приймати дзвінки. А зрозуміло, що якщо є така інтенсивний, є такий інтенсивний зв'язок, то це доводить, ну, якусь симпатію і те, що він добре до нього ставиться. І це, ну, мені здається, для принаймні частини американців має мати якийсь вплив. А щодо Обами, зрозуміло, що там може Байден згадувати його не злим тихим словом, але ось зараз залучила Камала Гарріс свою важке озброєння, важку артилерію, а саме Барака Обаму, як найавторитетнішого демократа, напевно, зараз він виступив, мені здається, вчора, буквально в штаті Пенсильванія, ж знову таки, який є вирішальний штат, і закликав усіх темношкірих американців підтримати Камалу Гарріс. Бо це важливо, що вона є людина, там, яка продовжує справу Барака Обаму в якомусь сенсі. А отут ще на продовження, знаєш, я читаю кожного ранку New York Times Daily Briefing, вони там головні новини викладають за день. І новий такий поворот в електоральній кампанії Трампа, знову дивний, в нього все дивне завжди, він тепер намагається заручитися підтримкою темношкірих і латиносів. Але робить це в дуже екстравагантний спосіб. Його ж, так би мовити, ядерний електорат – це білі християни, білі християни, Christians. А тепер він намагається довести американцям латинського походження, що іммігранти латинські, вони руйнують наш хіспанік ком'юніті тут. Так, ну, тобто він каже, ви і ваші родичі, які приїжджають, вони руйнують вас і нашу країну. Ну, щось таке дуже дивно. Але насправді ж він грається з таким відомим фактором, що ніхто більше не хоче нових іммігрантів, як тільки що прибули іммігранти. Да. Якщо тільки ти перейшов кордон, бо це ставить їх під загрозу, да, легалізувався, ти відразу виступаєш проти нових мігрантів. І це парадокс, який, можливо, Трамп використає, можливо, це йому допоможе. Тому що це наче нелогічно, да? Це наче проти людської натури, але ні, люди такі. Люди, ой, мені вдалося, да? Васі, краще не вдалося. Слухай, бо тут це є буде. Психологічний і прагматичний аспект у цьому. Психологічний, що я, те, що вдалося мені, я не хочу, щоб вдалося всім моїм сусідам і моїм знайомих, які я не дуже люблю, дуже приємно бути вище за когось. А друга історія, що коли я навіть бачив за своїми якимись родичами в Німеччині, які весь час розказують мені, що понаїхали там, знаєш, сволочі, там подивися на них, я дивлюся, бляха-муха, та ви ж самі понаїхали, але трошки раніше, до них, ви ж такі самі. Але це мається на увазі, що, ну, знаєш, хто отримав соціальну допомогу, там, хто якось влаштувався, одна історія, а якщо, ну, на всіх грошей не вистачає, чи це може поставити під загрозу статус тих, хто там до того був. Тому люди таким образом лякаються і хвилюються. Але отакий в нього новий план, він зараз намагається отримати, розширити свою базу, зрозуміло, що не ядерну, але просто розширити, і апелює до Hispanic Community, цих іспаномовних латинського походження мігрантів, тим, що якщо буде більше таких, як ви, то у вас буде проблема і ваш там образ життя буде зруйнований. Да, от стосовно рейтингів, поки що важко сказати, рейтинги наче не змінюються, залишається незначна перевага у Swing States у Камали Харріс, але ставки на Трампа чомусь суттєво зростають. Ну, спочатку вони... На його перемогу, ти маєш увазі. Вони спочатку зростали на полі маркет, але це історія, яку контролює Пітер Тіль. Пітер Тіль – це один з цих друзів Маска. І тому ми могли думати, що там є маніпуляція. Але і на інших платформах також почали підростати ставки на Трампа, які вирівнюються з Камалою Харріс. І оце цікавий феномен. Чи це маніпуляція, знову ж таки, цих Маска і його друзів, чи щось інше. Що може інше? Може, це фактор урагану. Да, бо були великі побоювання, що цей ураган, через який Байден не полетів до Зеленського. І знову ж таки, тут нема нічого. Ми чекали Рамштайна, що це має бути в цю суботу. Цього не відбудеться. Це мав статися подарунок моїй мамі на день народження, але саме мали зустрітися 4 очільника великих країн: Німеччини, Великої Британії, Франції і
США. Насправді, якщо вони разом збираються, вони можуть ухвалювати важливі рішення, мені здається. І усі очікували, ми очікували, що це буде якась форма наближення України до НАТО. Да, правильно? Якісь кроки. Да. Але цього не сталося. І знову ж таки, тут ми ні до чого, Україна ні до чого, це все вибори в США. Тому що зараз, позавчора і вчора, мав статися просто колапс во Флориді. Туди йшов ураган, який називали найбільшим за 100 років. Поки він йшов, він трошки тойво. Да? І якщо на підході це була п'ята категорія, і там майже шоста, да? І всі чекали апокаліпсис. Для нього вигадали навіть шосту, якої не існувало. Але коли він прийшов першою. Ну, тобто, перша категорія лише. Ну, вже там розтратив свої сили. Але налякані всі були дуже сильно. Але налякані дуже сильно. І зрозуміло, що в такій ситуації президенту США їхати з США під час за місяць до передвиборчої кампанії просто неможливо. Да, і тому і він, і Камала Харріс мають демонструвати, що дивіться, ми там стоїмо і просто зупиняємо цей ураган особисто своїми руками. І тому він не поїхав. Знову ж таки, дуже природньо. Тут про нас нічого немає. Абсолютно логічний крок. Тим більше, що там було багато пропагандистських, ну, російсько-трампійської пропаганди, що дивіться, для Байдена Україна важливіше Флориди. Вони навіть робили карту України, карти Америки, там, де замість Флориди написана Україна. Тобто вони спекулювали на цій темі і зрозуміло, з одного боку, система Патріот не допоможе зупинити ураган. Ну, ніяк, на жаль. Да? Хоч, знову ж таки, трампісти кажуть, що це біологічна зброя демократів. Але з іншого боку, вони спекулюють на цьому. І тому у Байдена просто навіть вибору не лишалося, якщо вони не хотіли перетворити цей ураган на чорний лебідь для своєї кампанії. Ну, важливо все ж таки, щоб ця зустріч все ж таки відбулася. Я маю на увазі очільника цих чотирьох країн. І якесь рішення було ухвалене на нашу користь. І ми отримали якусь надію, якусь гарантію того, що якщо будь-які мирні перемовини відбудуться, то вони відбудуться з урахуванням найважливішого фактора, а саме архітектура безпеки. Неможливі ніякі. А зараз усі говорять, і в західних медіа все більше, і там ці тинк-тенки, і аналітики, і експерти про те, що, напевно, наближається якийсь західно-німецький варіант мирного врегулювання, але ці врегулювання, вони можливі, вони можуть обговорюватися. Ми зараз бачимо, що і знову вийшла нова стаття, ти, напевно, бачиш, що Київ взяв більш гнучку позицію до перемовин. І знову всі президенти це заперечують. Але зрозуміло, що щось може бути. Да? Але без архітектури безпеки, без гарантії того, що Росія не зможе атакувати Україну за 6, 12, 18 місяців, ну просто навіть самі американці кажуть, це безглуздо про щось домовлятися. Тому це найважливіший аспект усієї нашої стратегії виходу з війни, отримати гарантії не такі, як Будапештський меморандум, де тебе похлопують по плечу у разі нового наступу Росії, а такі дієві. Можливо, не просто нам пообіцяють зброю, а де американці і західні країни зможуть залучитися своїми збройними силами у цей конфлікт, якщо щось станеться. Ми з тобою обговорювали цю можливу формулу минулого разу, зараз вже не буду повторювати, але якщо щось вийде з цієї зустрічі, яка наближить Україну до НАТО, до формули безпеки, не обов'язково п'ята стаття НАТО, можливо, двосторонні угоди, можливо, країни G7 нададуть якісь гарантії, чи ці чотири країни нададуть гарантії, а це теж буде непогано. Але без цього домовлятися про щось дуже складно. Тож будемо чекати на цю зустріч. Да, і ще один момент перед тим, як ми перейдемо до наших баранів, з цієї книжки там описується, як спілкувався Ллойд Остін з Шойгу. Коли був ризик ескалації, ядерної ескалації. Я бачу, це було цікаво. Да, і там була така фраза, що він Остін розповідав Шойгу, що може трапитись. Шойгу намагався... Не треба мене лякати, а Остін дуже красиво, дуже по-кіношно. Я прям уявляю це в голівудському фільмі, цю цитату. Воно має потрапити кудись. Да? Він сказав, я керівник наймогутнішої армії в світі, я не погрожую. В історії світу, він навіть сказав, я керівник наймогутнішої армії в історії світу, тому я не погрожую. Так, да, і це прям дуже-дуже красива історія. І після того втерся Шойгу і кудись там заховався. Да? І ніяких, хоча американці тоді на той момент чомусь оцінювали ймовірність застосування ядерної зброї 50-50, що для них, ну, звісно, дуже-дуже великий ризик. Слухай, ну що, перейдемо, напевно, до події, яку можна назвати скандалом тижня, це заява наших колег з «Української правди» про тиск. Тиск з боку Офісу Президента. Давай трохи поговоримо про це. Не можу сказати, що це було несподівано, бо... Бо всі ці речі обговорювались не публічно вже давно.
не публічно і навіть публічно обговорювалося. Давай трохи розберемо цю історію. Ну, по-перше, ще у лютому цього року була зустріч послів G7, Великої сімкою з головними редакторами, з журналістами. І вже там діагноз був поставлений, там було 20 людей, я там був присутній, хоч це UFREC зустріч, але зараз там в загальних рисах можна про це говорити. Тобто усі констатували те, що існує недружнє ставлення з боку Офісу Президента до журналістів, розказували прояви цього, і посли G7 були просто шоковані. Це було очевидно, так, що вони не усвідомлювали, що проблема набула такого масштабу. Там була і ця історія з Укрінформом, це державна інформагенція, яка отримувала темники про те, кого бажано цитувати, кого не бажано цитувати. І це нагадало часи Януковича, що таке перше було повернення темників з часів Януковича. І все на додаток, ми ж розуміємо, до єдиного марафону і анонімних телеграм-каналів. Тобто в цілому це виглядало так, що існує якась мейнстрімова правда офіційна, а все решта потрапляє під тиск. Тобто це довго відбувалося. І от вийшла заява Української правди, де колеги сказали, що вони зазнають систематичного тиску, і вони там перерахували ознаки цього тиску. Ну, по-перше, реакція президента на питання журналіста Романа Кравця на прес-конференції. Ну, якщо ти запитаєш мене, я не думаю, що це тиск, це типу дуже дивна поведінка президента. Будь-який президент не дуже адекватно має просто спокійно відповідати на такі питання. Той факт, що він настільки включився, погано його характеризує, що він просто емоційно нестабільний і не може фахово відповісти на питання. По-друге, що в нього накопичилися великі образи, він навіть не дуже хотів там слухати це питання, він одразу почав нападати. Ну, таке. Потім в цій заяві також є історія про те, що Офіс Президента обзвонює рекламодавців і це є і тисне на них, тиску, щоб вони не рекламувалися в Українській правді. Також там є заява про те, що чиновники з Офісу Президента не ходять, відмовляються ходити на івенти, і на події з Офісу Президента, Української правди. Від влади, скажімо да. так. І вчора вийшла додаткова стаття Романа Романюка з Української правди, де він сказав, що стримує чиновників від візитів радник Дмитро Литвин. Да, от той персонаж, якого нещодавно легалізували в радниках, і статті якого дуже багато людей дивилися з такими величезними очима. І ще є історія про те, в тій заяві теж згадується Українська правда, що ще елементом тиску є пропозиції чи якісь нав'язливі пропозиції власнику Української правди, тому що фіали, напевно, бо я іншого не знаю, продати медіа. Ну, дивися, я не знаю, чи це все можна там інтерпретувати як тиск, а те, що обзвонюють рекламодавців і вимагають від них не рекламуватися в УП, це точно тиск. Якщо це правда, так починалася історія в Росії, там був колись Русський Ньюзик, таке непогане щотижневе видання, і там влада, там навіть не треба було якийсь третій чи четвертій особі держави обзвонювати Мерседес, не знаю, там Procter & Gamble, ще когось, і казати, там просто дали попередження, і якась там 25 тисяч людина. І вони перестали рекламуватися. Якщо нема реклами у нормального медіа, яке не обслуговує свого власника і не існує виключно за гранти, це єдине джерело існування в Україні. Да? Є ще читацькі доходи, так званий reader revenue, але в Україні це не дуже популярно. Тобто, якщо ти позбавляєш медіа джерел існування, зрозуміло, що йому стає як мінімум важко. Це некрасива історія. Все решта, мені здається, це більше схоже навіть не на тиск, а на якісь дріб'язливі пакості, такі маленькі, на демонстрацію образи, там неприязні, невдоволення. Але радше в тому-то і справа, що одного цього історії з рекламодавцями вже достатньо для того, щоб констатувати тиск. Оце найважливіше насправді. Да? Да, все інше виглядає, що там жаліються, може трошки інфантильно. Але оцей пункт, якщо, а ми чули про це так само, навіть від розмов бізнесу, що це відбувається, що дійсно є такі розмови, і це свідчення тиску. От те, що Українська правда заявила про це публічно, да, що є така штука, що влада дзвонить бізнесу і каже, не можна там рекламуватися. Це про тиск. Це тут немає жодних сумнівів. Я знаю один такий кейс, одного такого рекламодавця, не можна зрозуміло говорити, бо в них будуть проблеми, але вони отримали такий сигнал від офісу, але вони сказали, що вони не будуть знімати рекламу в УП, тому що в них дворічний контракт, і вони продовжать. Якщо
Офіс ще комусь таке пропонував, пропонував, це дуже погана історія. Я ж так починалося в Росії десь 15 років тому. Але ти знаєш, Сергію, мені здається, це все проблема набагато ширше. Це все просто примітивний, хибний, параноїдальний світогляд керівників країни, які не розуміють, що у демократичному суспільстві медіа є інституція. Медіа є інституція, яку ти не можеш заперечувати. Це є частина екосистеми, да? Що просто обрана влада має в демократичному суспільстві має звітувати перед виборцями і перед медіа, а не навпаки, а не медіа і суспільство мають звітувати весь час перед владою. Бо ну, в демократичному суспільстві, там в діалозі медіа і виборців і влади, медіа репрезентують виборців, та? А в Росії медіа репрезентують владу в такому діалозі. Тому мені здається, що знаєш, що дивним, президент Зеленський, який насправді зробив політичний капітал на сарказмі будь-кого, і там іноді цей сарказм був не дуже делікатний. А іноді це був не сарказм. Іноді це там якихось фізичних вад людей торкалося, чи ще щось. Ця людина дуже ображається, коли його критикують. І це видно, то слухайте, ну, по-перше, це така робота. Робота президента будь-якої демократичної держави чути критику і реагувати на неї. Чи просто не реагувати і не включатися, да? Бо інакше, якщо ти будеш так настільки емоційно реагувати на будь-яку критичну статтю, ну, ти просто спалиш 70% своєї енергії. І будеш завжди думати, що це якась змова. Що це не просто так відбувається, а тому, що це... я казав, що параноїдально. Вибачай. Слухай, ні, ну да. Мені здається, що інша проблема влади, що вони захворіли, як ти правильно кажеш, на оце важке захворювання, яке називається, я вже зрозумів, яке називається «хто не з нами, той проти нас». А насправді це не так. Хто не з вами, той просто не з вами. Це велика країна, вона різна. Якщо хтось не з вами, це не означає, що він ваш ворог. Будь-то військове керівництво, будь-то медіа, будь-то бізнесмени. Да? А в них з'явився такий наратив, що всі, хто не працюють на них, вони працюють на політичних опонентів чи на ворога. Це теж не так. Наприклад, я не вважаю себе ворогом Офісу Президента, тим більше, що в нас є війна, там іде, да, і в нас є один ворог на усіх. А мені здається, що вони вважають нас ворогом весь час через те, що ми іноді критикуємо, а іноді недостатньо там уваги надаємо. Ось, наприклад, до нас люди від влади теж не дуже охоче ходять на івенти. Зрозуміло, що публічно це ніхто не скаже, але деякі люди в приватних розмовах скажуть, слухай, в нас будуть проблеми, якщо ми до вас прийдемо. І це, знаєш, ця команда роздається, цей Wi-Fi роздається з самої гори там. Да? Це дивно. Це не якісь там посіпаки в офісі президента це роблять. Тому мені дивно, що під час війни політичне керівництво країни витрачає стільки свого часу і енергії на те, щоб шукати ворогів всередині країни, знаходити їх, там забороняти. Це ж маленькі якісь пакості дріб'язливі. Кому не ходити на якісь івенти? Причому ці івенти, вони позитивні. Це історія, де там ми говоримо, чи УП говорить про євроінтеграцію, що треба зробити. Приходять іноземні посли, приходять бізнесмени українські, іноземні. А представники від влади не приходять на цей діалог. Ну, це типу дивно. Це ж не історія, де когось там мочать. Тому така історія. Тому, я, знаєш, у нас ж бувають теж якісь, умовно, там, гострі розмови з представниками Офісу Президента про те, що на цій радіостанції, на цьому Ютубі не представлені там в достатній мірі представники Офісу. Ну, там, умовно, наш старий знайомий Сережа Лещенко, ми знаємо, ми можемо про це відкрито говорити. Я не вважаю це тиском на себе, я вважаю це там гострою, відвертою розмовою, там, може, і неприємною з людиною, бо мені ж ніхто не каже, що робити. І українській правді, насправді, всі ж тексти виходять гострі. Ніхто ж не каже, що писати, чого не писати. І мені не кажуть. Просто виказує там умовно Сергій невдоволення про те, що ми недорепрезентуємо Офіс його. Президента. І його особисто теж. Ну, ми можемо не погоджуватися, бо для мене і для нас влада це не лише Сергій Лещенко чи Офіс Президента. Це ж не єдина інституція в країні. Бо є Кабмін, є уряд, є партія «Слуга народу» в парламенті, є фракція, є ГУР, є СБУ, є військові, є Офіс Президента. Всі ці люди отримують airtime, отримують майданчик і на івентах, і в журналі, і на сайті, і тут. Тобто ми не можемо надати одній інституції країни стільки ж airtime, як усій країні разом взяти. Ну це просто хибна уява. Тому я вважаю, що нам треба намагатися тримати баланс і стандарт. І головне, що забувають
Мені здається, слухай, що причина, чому це відбувається, що Зеленський і компанія приєдналися до суспільної еволюції країни дуже пізно, в 2019 році. А до того вони не були частиною там політичного суспільного життя. Ну тому не... було такі заяви, що війна це, бо хтось наживається на війні і так далі. Це... Ну, не брали участь в Майдані, не розуміли його природу, там іноді дивувалися, критикували. Ми бачили багато представників 95-го кварталу, які критикували, не розуміли. Насправді ті люди, висміювали. Насправді ті люди, які брали участь в Майдані, і політичні сили, і медіа, які зараз дуже не подобаються і критикують, вони створили ті умови і стандарти, завдяки яким президент Зеленський виграв вибори, будучи лідером опозиції 73%. Бо всі ці люди критикували Порошенка. А вони були за вільний і адекватний доступ опозиції до засобів масової інформації. Те, що і зараз продовжується. Ті самі медіа, ті самі там експерти, там громадське суспільство, вони ж за одне те саме. За вільну конкуренцію, за вільний доступ, за свободу слова. І завдяки усім цим стандартам, простим, демократичним, да, які там існують в Західній Європі, Сполученим Штатам, Зеленський і команда і виграли вибори. А тепер приходять і кажуть, слухайте, нам ці стандарти не подобаються. Нам подобається, коли 95% позитиву, а 5% нейтрально. Навіть нейтрально – це вже вороги. Да? А якщо ще і критика якась, ну то це вже взагалі проросійський наратив. Тому мені здається, зараз треба зрозуміти, що все ж таки в нас є система пріоритетів, і головний пріоритет – це Росія – ворог. Якщо Офіс Президента буде шукати ворогів всередині країни і знаходити їх, я маю на увазі військове керівництво, ми бачили, да, там, з Залужним, тепер кажуть Сирським, з Будановим. А серед бізнесменів, мається на увазі, кейс Мазепи, серед журналістів, там, не запрошувати на офреки, то Бог з ним, там, ще щось, але тиснути весь час, то, в принципі, можуть дві людини залишитися на маленькому острові, да, і там, може, з ними ще буде кілька людей поменше. І не буде кому підтримувати, ну, і плюс це, розуміло, демотивує значну частину суспільства просто підтримувати і йти разом. Тобто така історія. І ще ти минулого разу згадував, що дивно, що ніяк не коментують історію з Крупою. І дивно. Досі, і так само дивно, що офіційно жодним чином нема реакції на історію з Українською правдою. Це досить широко розійшлося. Є реакція, але не у влади. Є реакція не у влади. Наприклад, вчора вийшла заява Інституту масової інформації, які підтримували. Вчора мені телефонували представники ЄС. Скажи, як це розуміти, проінтерпретуй. Тобто реакція усіх є дуже велика. Фейсбук весь лише виключно про це і пише. Сьогодні Committee to Protect Journalists, як це, Комітет по захисту міжнародних журналістів. Реакція є. Я тобі скажу, знаєш, яка буде реакція? Я про владу реакцію. Ні, я розумію, я жартую, іронізую. А реакція буде, що тут, ну, тут буде і неприємний для нас аспект, як для країни. Бо завтра про це напишуть New York Times і Washington Post. Вже хтось написав, до речі. І розумієш, як це буде виглядати? Це буде аргументом для усіх, хто там вагається, для усіх недругів України про те, що, друзі, а кому ми, в принципі, допомагаємо? Дивіться, це такі самі люди з такими ж авторитарними трендами, як і ті, проти кого вони воюють. Ви нам кажете, що це молода демократія, яка дрейфує у бік Західної Європи, яку ми маємо підтримати, а насправді, дивіться, це зовсім інше. Ну, трампісти точно це будуть казати. Це зовсім інше. І це буде неприємна і погана для нас історія, тому мені здається, як мінімум, реакція влади, яка дає зрозуміти, що ми засуджуємо такі корупційні кейси, як з Крупою, да? Що люди не можуть, хоч вона там і формальна частина партії «Слуга народу», ми категорично засуджуємо, такі мають бути заяви. Потім ми розуміємо роль вільних медіа, ми підтримуємо, ми засуджуємо, якщо там комусь щось вдалося, да? Такі штуки. Але ми не бачимо цих заяв. Бо, напевно, люди занадто зайняті іншим. Ну, подорожують. Є заяви такого дивного штибу, коли всі ці люди, які неофіційно відстоюють позицію, знаєш, те, що говорять в офісі, а вони потім озвучують, так чи інакше. Подають це у вигляді. Да, тиск на ЗМІ недопустимий, але... А ми знаємо фразу, що все, що сказано до «але», не має жодного значення. І потім головне «але». І отут відмітився нас з тобою Тимофій Мілованов, який написав от з цього «але»
да, що сама правда винна, і що щось таке, типу, які тут тиски і так далі. Ну, я не можна так казати. Мені здається, що українська правда одне з найвпливовіших. Тут нема жодних питань медіа в Україні. Вони зробили велику роботу, в них багато гострих статей виходило. Там працювало багато яскравих особистостей, і все, що виходить, багато острих статей. Але якщо там комусь щось не подобається, ну, то така справа. Плюс помилки всі роблять, це така справа. Да, і це ж не оцінка якості медіа. Це оцінка як тиску. Да? Але Тимофєєв вписався за офіс. Некрасиво. Ну, дивися. А ще вписалася, знаєш, що наша з тобою улюблена жіночка. Мар'яна. Да, Мар'яна. А вона вписалася, ну, як в своєму дусі завжди. Ми пам'ятаємо всі її дописи про те, що тут якась змова відбувається. Вона так само щось, але... Але є деякі медіа, які просувають наративи свого власника і вибірково цитують людей. Когось цитують, а когось не цитують. Слухай, і в тому числі НВ вона згадала. Ну, це окей. Насправді Мар'яна тут була в ефірі у Олексія Тарасова, вони мали велику розмову. Я тобі маю сказати, що тут не лише іноді не запрошують представників там влади, хоча багато кого запрошують, не запрошують представників опозиції. Типу, журналісти ж теж, якщо вони вважають когось змістовним, і це цікава розмова, вони запрошують. Якщо у людини єдина експертиза – це лояльність своєму шефу, ну, про що з цією людиною говорити? Я тобі скажу, що такі люди є і в Євросолідарності. Люди теж ображаються, що їх не запрошують. Але коли ти розумієш, що єдине, що ти можеш почути про те, що Зеленський поганий, а Порошенко хороший, а про нас все було добре, а і не буде жодного адекватного коментаря і думки, ну, про що говорити з цією людиною? Так саме і в таборі зелених, так би мовити. От, а Мар'яна просуває свій цей наратив в голові, що це не просто так щось говориться, а це якась змова, де сидить там Томаш Фіала, який визначає, туди біжимо або сюди біжимо. І в неї таке в голові, вона така озвучує. І мене дуже лякає, що дуже часто Мар'яна озвучує насправді ті речі, які не наважуються озвучувати люди з Офісу Президента. Слухай, мені кажуть, що насправді деякі речі дуже заходять армії, що вона говорить про, давай заради справедливості, якщо Мар'яна нас чує, що, ну, казав, що вони тут чорно-білі коментарі даємо, що вона озвучує деякі речі, які не подобаються, так би мовити, генералітет, вона таке слово використовує, да? І там дійсно багато проблем в армії, багато проблем з офіцерами, і деякі речі так. Але вона часто і виглядає просто торпедою Офісу Президента, яку використовують як знаряддя для знищення своїх опонентів. І їй теж варто замислитися. Якщо все, що вона говорить, весь час співпадає з бажаннями і з деклараціями Офісу, які вони не можуть публічно сказати, де вона торпедує чи то Залужного, чи то тепер Сирського, чи там Буданого, чи медіа якісь. Ну, це вона теж потрапляє в ранг, знаєш, у журналістів такій людини, яка не є суб'єктною і змістовною, і просто там, яку використовують, ну, для мене до вона перебудування. Давно тому... в ранзі Мейлор Тейлор Грін, да, яка нещодавно... Ну, це не проблема там власників, чи проблема якоїсь редакційної навіть політики, це просто здорового глузду політика. Що журналісти, там редактори збираються, всі ж теж довго живуть. Кажуть, слухай, ну ми можемо, ось ці люди, які можуть бути спікерами від влади, від офісу, ось люди, які від Євросолідарності, а ось люди, які ми знаємо, що це просто умовно порохоботи, а це зеленоботи, а це Єрмакоботи. І тут просто, ну, нема змістовної одного розмови. Одного Єрмакобота знаю. Та, ну, коротше, ти мене зрозумів. Але проблема, ну, мені здається, все ж таки, що, ну, і використовують ці методи, які використовував Янукович. Я маю на увазі там ангажувати правоохоронні органи для того, щоб атакувати своїх опонентів. Слухай, ну, це дивна історія. І про те, щоб консолідувати владу до такого ступеню, щоб не отримувати доступ до адекватної інформації. Коли є дві людини, три людини, і один одному накидають весь час, що в нас всі вороги, а ми тебе, президент, захистимо від цих ворогів. Слухай, ну це штучне створення ворогу і причини, з якою ти будеш боротися для того, щоб подобатися президенту. Ну це вже ж всі бачать, вся країна. І це треба припиняти, бо в нас є інші челенджі і проблеми, а не створення і педалювання оцього параноїдального мислення і виштовхування усіх професійних людей. Це, до речі, теж історія. Тому я хочу сказати, якщо резюмувати цю історію, це
навіть не проблема тиску, це похідна від цього хибного світогляду примітивного представників у владі, але тиск, ну, теж є проблема. І мені здається, що президент Зеленський зробив дуже велику роботу як військовий лідер, тут нема жодних сумнівів. Я навіть не уявляю собі, скільки потрібно емоційних і фізичних сил, щоб витримати те, що він витримав, і зробити те, що він зробив. Але як модернізатори країни, він, його колега, голова Офісу президента Єрмак, в цьому напрямку є багато до них питань. І в мене є великі сумніви в те, що вони спроможні модернізувати країну у майбутньому. А Україна, насправді, знаходиться в такому становищі. Варто просто подивитися на середню зарплату по країні, що їй потрібна дуже швидка і радикальна модернізація. І потрібні люди, які це можуть зробити, а не будують якісь штучні замки ворогів всередині країни, з якими вони борються, витрачають на це 80% часу. Я все. Тут просять про податки розказати. Там вчора дійсно був проголосований закон про підвищення податків. Саме підвищення податків було неминучим. Це взагалі без варіантів. І треба зазначити, що у нас унікальна історія, коли тільки на після 2.5 років війни податки піднімаються. Такого ніколи не було в історії людства. Завжди відразу піднімалися податки. Причому більш масштабно, ніж те, що відбулося вчора. Тому те, що було проголосовано, власне, логічно, що воно було проголосовано. Я навіть вбачаю логіку в тому, що військовий збір додався до ФОПів, бо було якось дивно. Да? У нас наймані працівники платять військовий збір з початку війни, з 14-го року, а ФОПи чомусь не платять. Як? Чому? Як? Але, повертаючись до рішення про підняття податків, воно дійсно нераціональне. Бо були інші варіанти підняття податків, які всі економісти абсолютно консенсусно... Ти маєш увазі, що сам напрямок підняти податки, він безальтернативний, бо війна, але зробити це можна було інакше. Да. Тому можна було піднімати ПДВ, і це було більш раціонально. Але, на жаль, через популізм на це не пішли. Плюс у нас зараз дійсно прискорюється інфляція, і тому цей популізм ще більш загострився. Тому що якщо б податки... В принципі, те, що буде потрібно переглядати бюджет, всі знали з самого початку року. Що закладали нереалістичний бюджет, нереалістичні витрати на армію. І це треба було голосувати коли? В квітні, в травні, без поспіху, коли купа ще часу до кінця року і купа можливостей профінансувати. Плюс тоді інфляція була рекордно низька, нижча, ніж в Сполучених Штатах. Тоді підняття ПДВ могло бути легко... пройшло б, бо інфляція 3%, ну добре, ще там кілька відсотків додається від ПДВ. А зараз, коли інфляція, от останні цифри, вчора вийшло 8.6%. Вже досить висока, розганяється через електрику, через проблеми з електроенергією. Переважно через те, що був дефіцит, дефіцит призвів до зростання ціни, це все відобразилося в цінах. І тепер вже підняття ПДВ, це ой, це інфляція буде більше 10%, ой, двозначна цифра, ой, боляче. І от насправді просто замість того, щоб в нормальному режимі це все провести давно, дотягнули до кінця, прийняли це заднім числом, бо ой, а не встигаємо, але ж гроші потрібні, тому заднім числом. Тому, власне... Але це дивно. Я згадую все ж таки заяву Олександра Конотопського, якого ми цитували минулого разу, власника Ajax Systems, великого бізнесмена, насправді, який входить в Раду підприємців при Офісі Президента, тобто це не є опонент влади. Він там ставив питання, а чому ви інвестували в влада? Цілий рік, ну він там нецензурні слова використовує, накачували, я зараз підбираю відповідник цензурний, накачували капекси, інвестували в капітальне будівництво рік, а наприкінці року ви зрозуміли, що у вас не вистачає грошей на армію. Ви що, раніше не могли зрозуміти, що грошей на армію не вистачить? І не треба раніше було... могли. Ну, по-перше, про капітальне інвестування. Воно йшло з інших грошей, це гроші наших західних партнерів. І там вже не так багато інвестували, але це гроші наших західних партнерів. Вони на армію використовувати не можуть. Чомусь про це постійно забувають, причому навіть великі бізнесмени, які мають про це знати. Але те, що вони мали це робити раніше, тому що всі про це знали раніше, хто дотичен до бюджету, абсолютно всі. Просто треба було сісти в квітні і спокійно проголосувати, а не тягнути до останнього з оцим от повертаємося. Бо система інформування президента і другої особи має бути більш розголуженою. Не може бути дві чи три людини, які приносять інформацію президенту, і всі бояться щось сказати. В принципі, сама система, коли рішення приймаються в Офісі президента, неправильно. Тобто у нас уряд зараз спущений на рівень виконавців. Тобто я впевнений, що в Мінфіні чи в Нацбанку чудово розуміють, що підняття ПДВ було більш раціональним рішенням.
І вони б виступили за це рішення. Я впевнений, що... Я не знаю, що думає міністр Марченко, але я впевнений, що він би піднімав ПДВ. Але це від нього не залежить, бо в офісі сказали інфляція, ой, люди будуть незадоволені. Не треба проявляти ініціативу. Ініціативу, так би мовити, наказуємо. Тому не треба інформувати там і приносити якусь негативну інформацію. Лише коли вона вже сама прийде як факт, то тоді вже будемо її вирішувати. І ти в авралі будеш вирішувати проблему. І так постійно ми бачимо крок за кроком, коли якісь аврали виникають, хоча ну не було жодної причини для того, щоб це було в авральному режимі. Да? Це можна було нормально вирішити до цього. Слухай, і ще дві чи одна маленька, і не маленька, а великі новини, які стосуються бронювання. Днями президент, мені здається, ну це була, може, неофіційна інформація, але наказав призупинити бронювання. Дивись, от, стоп, це невірний заголовок. Бронювання продовжується. Призупинили перехід підприємств в резерв критичних. Бо там, судячи з усього, хтось сів на якийсь поток. Да. Давай я поясню. Я можу зрозуміти насправді президента, бо у серпні ще було 900 тисяч людей забронювали. Я пам'ятаю цифру 700. 700, да. Зараз вже 1.5 мільйони. І це пов'язано, ось зараз наші журналісти з'ясували, це не лише з президентом, а це пов'язано з тим, що різко впали цифри мобілізованих. Тобто нема кого мобілізовувати. І це зрозуміло, та? Якщо там пів країни заброньованих. Але я так розумію, якщо я тебе вірно чую, що мова не йде про тих, кого вже там забронювали. Ті підприємства, які є критичними, залишаються критичними. Якщо у людей закінчується термін броні, вони подаються зараз через Дію, це дуже просто, і вони мають отримати нове броні. Але якщо вони не були критичними, то тут буде більш прискіпливе ставлення. Да. Ну, тобто зараз зупиняється просто, і буде аналіз тих підприємств, які вже набули. Які... Ну, буде ревізія свого роду там, напевно, тих, хто да. набув, бо там це одна історія, а друга історія, я прочитав нашого з тобою улюбленого Данила Гетьманцева, голову комітету парламентського з податкової, митної, фінансової політики, про те, що він сказав, що буде ухвалене рішення про економічне бронювання цього року. Я так розумію, що це політично дивись, дуже боляче рішення. Дивись, я зупиню тебе, не буде ніякого економічного бронювання. А чому він каже, що буде? Тому що він це сказав ще тиждень тому. А потім було рішення президента. Після рішення президента зупинити. Ну, після рішення президента все. Нічого не може да, бути, все. Це вже зрозуміло. Ніякого економічного бронювання не буде. Ну, але так. Я навіть чув таку думку, досить там зустрічався бізнесменом великим, він сказав, що вся ця історія з крупою, де показали, скільки чорного кешу заходить, так би мовити, в неофіційне бронювання, ну це ж неофіційне було бронювання, да? Де використали для того, щоб проштовхнути тему з офіційним економічним бронюванням, щоб показати, дивіться, скільки грошей недоотримує країна. Але вийшло навпаки. І зрозуміло, що після такої реакції, після 1.5 мільйона людей, якимось чимось були заброньовані, і там 600 тисяч за останні кілька місяців, що явно нагадує, що якась схема відкрилася, да? Так. То цього вже не буде все. Ну, добре, ти сказав мені сьогодні перед програмою, що в тебе кашель, ти будеш менше говорити, то я тобі трохи сьогодні допоміг і поговорив за тебе. Дякую тобі, Сергію, за розмову, і дякую всім, хто нас слухав і дивився. Всім па-па. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.